Евакуація рятує. І це не просто гарний лозунг і заклик до дій для тих, хто живе на лінії вогню. Це правдива доказова реальність від тих, хто вже майже 10 років допомагає українцям, що постраждали і страждають від російської агресії. Вони почали працювати і рятувати житті ще з початку війни. У 2014 році вивозили людей із небезпечних районів Донбасу, а від 24 лютого 2022 року спільно з партнерами евакуювали більше 50 тисяч жителів прифронтових територій. Команда благодійників щодня опрацьовує сотні заявок від людей, що живуть на лінії вогню, і від тих, хто вже виїхав, але потребує підтримки. І за півтора роки таких вже оброблено 500 000. Гостя програми «Обличчя» сьогодні – Оксана Куянцева, членкиня правління благодійного фонду «Восток-СОС». Пані Оксано, вас вітаю. Багато я вже розповів, що ви евакуюєте людей. Це основна діяльність вашого фонду, судячи з постів у Фейсбуці, я так розумію. Ось нещодавно ви знов-таки до Дня залізничника, здається, так зробили великий пост про співпрацю з «Укрзалізницею» і чергове спасіння. Що це було за евакуація? Насправді, якщо говорити про допис у Фейсбуці до Дня залізничника, ми хотіли вшанувати ту велику роботу, яку робить «Укрзалізниця», рятуючи українців, тому що у співпраці нині ми маємо два евакуаційних вагони. Один з Сумщини йде, один з Покровська до Дніпра і далі до Львова. І це ті вагони, якими ми вже понад півтора року евакуюємо людей з прифронту. Наші команди забирають людей адресно з населених пунктів, де вони мешкають, довозять до Покровська, а там ми вже організовуємо подальшу евакуацію. Якщо говорити про діяльність фонду, то це не єдина і не основна діяльність, але ми про всі сьогодні поговоримо, так, але ось це така масово. Ви зараз згадали «Укрзалізницю». До речі, всі зараз волонтери відзначають, що з початком повномасштабного вторгнення зовсім по-іншому почала працювати «Укрзалізниця». Якщо, знаєте, раніше все ж таки, скажімо, не стільки нарікань, скільки і мемів багато було про «Укрзалізницю». Але з початком повномасштабної війни вони зовсім змінилися. Як ви взагалі з ними співпрацюєте? Як почалася ця колаборація? Ми зіткнулися з необхідністю евакуювати людей і робити це ефективно. Розуміли, що найкращим шляхом буде це робити за допомогою потягів. І, відповідно, звернулися на початку повномасштабного вторгнення до «Укрзалізниці» з проханням організувати евакуаційні вагони, якими ми могли б користуватися виключно для потреб людей, яким допомагаємо виїхати з прифронту. І отримали дуже швидку таку реакцію, дуже відкриту реакцію до того, щоб допомагати. Насправді, моє особисте бачення, що це найскладніші пасажири, бо це люди, які їдуть здебільшого в дуже поганому стані емоційному і фізичному. Часто вони довгий час перебували без медичної допомоги, там, де вони проживали. Да? Часто це люди дезорієнтовані, які не усвідомлюють до кінця, що їх чекає. І тут від провідників, наприклад, потрібно дуже багато уваги. Наші волонтери супроводжують протягом дороги, але все одно це така відкритість має бути, це готовність підтримати, дати води, дати якусь базову їжу, попіклуватися про здоров'я. Час від часу людям стає гірше в дорозі і відреагувати на це. Тому, да, ми дуже вдячні «Укрзалізниці» за нашу співпрацю. Людей, як ви знаходите, яких ви евакуюєте, що це? Це заявка на гарячу лінію, це просто, не знаю, десь ви бачите, що людині потрібна допомога. Тобто, як ви обираєте, куди їхати і допомагати? На сьогоднішній день, ви вже казали, що це понад 50 тисяч людей, які ми вивезли, і це здебільшого заявки на нашу гарячу лінію. У нас працюють оператори, у нас кол-центр, який опрацьовує ці заявки. З нами можна зв'язуватися і через будь-які месенджери, тобто у нас є ці номери. Найчастіше звертаються родичі, які знаходяться в умовній безпеці і самостійно не можуть дістатися небезпечних місць. Вони просять евакуювати своїх рідних. І тут теж може бути багато питань, бо з людьми за місцем їхнього проживання може не бути зв'язку, або вони можуть не знати про таке прохання з боку рідних. І час від часу ми конфіденційно просимо навіть записувати відеозвернення, наприклад, від онуків до бабусь або дідусів своїх, про те, що це дійсно вони звернулися, щоб людина могла безпечно себе почувати, розуміти, чому вона має їхати з нами. І
дуже багато і прицільно працюємо з соцзахистом в прифронтових громадах. Здебільшого соціальні працівники знають про людей з інвалідністю, людей, які потребують особливої опіки. І за їхніми заявками з погодження людей ми так само допомагаємо виїхати адресно. Ця історія з відеозверненням. Не всі люди вірять, да, що ви приїхали, не знаю, з добром допомогти їм. Тут варто говорити, да, що коли йдеться про людей похилого віку, які могли бути довгий час без зв'язку, вони фактично можуть не знати, чи хтось має до них приїхати. Вони іноді можуть не хотіти виїжджати, бо, наприклад, вчора був обстріл, їм було страшно, сьогодні вже тихіше, і вони, якби в них немає досвіду, те, що я спостерігаю, у людей дуже часто немає досвіду переселення або зміни місця проживання, або навіть якихось поїздок, і для них здається, що покинути рідну домівку рівноцінно, що взагалі втратити будь-яку опору в житті. Да? І саме тому їм страшно виїжджати. Але я знаю, що ви все одно не кидаєте людей, які залишилися, відмовилися виїжджати, ви їм щось привозите. Тут залежить, насправді, в моменти найбільш кризові, коли дійсно гуманітарної допомоги, продуктової або гігієнічної, такі перші речі необхідності. Коли її в прифронті було замало, ми дійсно це робили, ми привозили і підтримували. Далі це завжди вибір, такий свідомий дуже, бо часто гуманітарна допомога може стати причиною, заради якої люди залишаються в небезпеці. Тому глобально ми найнеобхідніше доставляємо, але не підтримуємо, скажімо так, такі дуже комфортні умови для проживання, для того, щоб людей все ж таки мотивувати у випадку, коли це дійсно потрібно, виїжджати, коли в них нема достатніх умов. А щодо психологів, ми постійно, у нас всі евакуаційні бригади проходять не тільки такмет, але й психологічні тренінги для того, щоб вони могли коректно поводитися під час евакуації. Після евакуації ми бачимо і в новинах всюди, як от людей везуть, потяги, але є якась кінцева точка, там, наприклад, їх з Покровська привезли в Дніпро. До Дніпра. І далі про цих людей ніхто не розповідає, ми не знаємо так, глядачі, що там з ними сталося, що з ними далі відбувається. От їх вивезли. Кожна евакуація, да, кожен виїзд – це окрема історія. Перед тим, як її запланувати, ми дізнаємося, чи є у людини родичі або знайомі, близькі, до кого вона може поїхати. Якщо вона фізично це може зробити, то ми організовуємо їй повний шлях і тримаємо на контакт з тими, хто її зустріне. Якщо цього не відбувається, в Дніпрі та в Харкові ми облаштували так звані транзитні шелтери. Один з них для людей з інвалідністю, які самостійно не можуть пересувати. Він повністю інклюзивний, доступний. А другий загальний для людей, просто які не мають куди їхати. А причина, чому не мають куди їхати, часто люди втрачають документи. Вони можуть згоріти, можуть бути втрачені там через якісь інші причини. І відповідно, що ми робимо, ми цих людей, якщо вони не мають прям куди їхати, ми привозимо в наші шелтери, там з ними працюють психологи, соціальні працівники, юристи. Ми відновлюємо документи за потреби. Ми оформлюємо соціальні виплати, допомагаємо отримати всі ті пільги, які вони мають за своїм статусом державою гарантовані отримати, або від інших організацій. І надалі у нас ми ремонтуємо шелтери. Сьогодні це понад 500 місць в різних закладах. Це і геріатричні пансіонати, і гуртожитки, які облаштовані під місця проживання для вимушених переселенців. І з часом, коли з'являються документи у цієї людини, коли вона готова до від'їзду, відповідно до її діагнозів або їхньої відсутності, ми перенаправляємо в місця на постійне проживання. Ми завжди відновлюємо такі будинки з соціальною умовою, що ці люди зможуть проживати там до кінця війни і, відповідно, ще деякий період після, один або два роки. Ми це зазвичай прописуємо в соціальних угодах і, відповідно, люди далі там живуть. Ми системно допомагаємо тим шелтерам. Тобто вони впевнені в своєму майбутньому, що і завтра їм буде де жити, що про них будуть піклуватися. Це дуже важливо, тому що все ж таки шелтер – це тимчасове житло, так чи інакше. А куди їм повертатися? Я знаю, що ви з тим допомагаєте, коли відновлюєте будинки.
Да, відбудова і відновлення будинків таке точкове. Це наш новий проект, який дуже успішно стартував. Поки що ми працюємо по Харківщині і здебільшого беремося за відновлення будинків, які потребують точкового ремонту. Наприклад, це дахи, заміна вікон, те, що можна зробити швидко, ефективно. У випадку, якщо да, це будинки, які частково пошкоджені, які легко відновити, то наша команда за це береться і ми допомагаємо з відновленням. Все одно люди лишаються зимувати. І їм потрібно створити комфортні умови для цього, принаймні, щоб це було сухо і умовно тепло. Тому так, ми теж ремонтуємо. А що це за люди? Як ви обираєте, кому допомогти і чому саме в цьому регіоні? Це поки що це наша проєктна діяльність. Цей проєкт ми прописували для Харківської області, бо вбачали у тому потребу, зважаючи на рівень руйнувань. Чесно кажучи, зараз такі руйнування є по всій лінії прифронту. Ми щойно повернулися з моніторингу і бачили і Херсонську, і Миколаївську область, і Донецьку область. І, звісно, що це рівень руйнувань, який набагато більше за наші можливості. Але поки що, да, це Харківщина, Ізюмський район, і там ми для себе це визначили, зважаючи на кількість зруйнованого і пошкодженого. І це завжди будь-який проект такий благодійний, це завжди про певні обмеження. Прицільно ми там намагаємось там з одним конкретним селом працювати для того, щоб максимально там відновити житло і потім виокремлювати новий населений пункт, з яким ми готові так само працювати. Зараз згадали про моніторинг. Ви були тільки що на півдні України. Що ви там робите? Що він має в собі, цей моніторинг? Тобто ви приїжджаєте і фіксуєте руйнації, стан життя людей, що саме? Щойно ми, здебільшого, у нас моніторинги мають на меті опрацювання якогось конкретного питання. Наприклад, у нас є моніторинги, коли ми досліджуємо, як організований процес евакуації. Да? В інших бувають, коли ми перед початком навчального року ми дивилися на те, як готові заклади освіти для початку навчального року. Моніторинг, з якого ми щойно повернулися, він був тижневий, охопив прифронтові, деокуповані території. І тут ми дивилися, що сталося за рік після деокупації, яка гуманітарна ситуація в цілому. Нас цікавила і демографічна ситуація, хто проживає, скільки людей, рівень відбудови, чи він почався і на різних рівнях. Да? Далі ми дивилися на те, чи доступні базові сервіси, як то медицина, освіта, що з цим відбувається, і розмінування. Бо розмінування – це найбільша проблема, здається, на сьогоднішній день. Ви це фіксуєте, і це для себе, для вашої діяльності? Чи ви передаєте кудись документи, проблеми, з кимось співпрацюєте? Цей моніторинг останнім ми організовували в міжнародному форматі. З нами були колеги з Франції та Польщі. І за результатами ми завжди формуємо звіти моніторингові, які презентуємо як тут в Україні. Здебільшого це аудиторія донорів, це аудиторія інших громадських організацій, які займаються тими самими проблемами, але іноді можуть не мати достатньої інформації з полів, да, от такої практичної. І обов'язково ми плануємо виїзди за кордон. Найчастіше це ми говоримо з посольствами України в інших країнах. Да. Ми презентуємо це теж громадським організаціям або благодійним фондам, які за кордоном збирають донати і переорієнтовують допомогу для України. Бо для нас дуже важливо, щоб за кордоном знали про дійсний стан речей, про справжні потреби. На сьогодні ми досі бачимо, що весь прифронт завалений продуктовою гуманітарною допомогою. Це причина, з якої ми не возимо, наприклад, ну або намагаємось мінімізувати продукти, але там не вистачає багато чого іншого. І, відповідно, під час таких польових виїздів ми можемо ідентифікувати ці потреби більш ретельно. Це, наприклад, будівельні матеріали, мабуть, да, не вистачає? З будівельними матеріалами взагалі цікава історія. Можу поділитися, що є програми, які надають людям, але через те, що там лишаються здебільшого люди похилого віку, є потреба в тому, щоб з цих будівельних матеріалів щось зробити. Тобто перекрити дах, да, поставити ті самі вікна, на які є фінансування, або там вікна фізична людина отримала. Найчастіше отримують шифер, але навіть з тим, щоб його покласти, це є окрема включеність. І от якраз в проєкті відбудови в деяких випадках ми закуповуємо будівельні матеріали, а в деяких ми просто пропонуємо
пропонуємо людям, які їх отримали, але не мають можливості фінансової, фізичної або оплатити, або самостійно то зробити. Ми якраз допомагаємо за допомогою тих матеріалів відновити будинки. Угу. Докази воєнних злочинів росіян також ви фіксуєте, в принципі, будь-які документи, які підтверджують якусь розбиту будівлю і так далі. Їх якось використовують міжнародні, можливо, організації, тому що ми розуміємо, що все це буде грати велику роль потім, коли справа дійде до суду. Щодо документування, у нас є окремий відділ документаторів. Я можу про це говорити не експертно виключно, да, але ми фіксуємо, готуємо ці документи, які можуть потім бути і в Міжнародному кримінальному суді опрацьовані, тобто вони належним чином оформлені. Щодо моніторингових місій, то ми робимо фотофіксацію зруйнованого, але, звісно, ми це не оформлюємо як конкретні кейси по руйнації конкретного житла. Це, скоріше, загальна ситуація, яку ми підсвічуємо, показуємо. Але в цілому ми фіксуємо там рівень руйнувань по конкретному селищу, бо дуже часто буває, що 100% будівель зруйновано. Да? Тобто не залишилось жодного будинку, який би не постраждав тою чи іншою мірою від обстрілів з боку Росії. Ви весь прифронт проїхали від півночі до півдня. Була якась поїздка, від якої ви досі не можете відійти? Можливо, це перша? Ну, насправді, якщо говорити про такі моніторингові виїзди, ми це робимо регулярно, кожні 2 місяці ми виїжджаємо. Тут складно говорити, да, про від чого не можеш відійти. Мабуть, поділюсь з останнього в селі в Харківській області. Ми зустріли 2 жінок, одна з яких, мені здається, близько 70 років, а інша 90 років. Ймовірніше за все, це були мама і донька. Вони прожили окупацію. В цьому селі вони лишалися, бо не мали можливості виїхати. З цікавого, вони самостійно перекривали дах шифером і розповідали нам, як одна одній допомагали, бо не було можливості нікого залучити. В селі фактично все зруйноване, їх зараз там 10 людей, і то в різних місцях, але те, що викликало у мене найбільшу емоцію, ми розпитували насправді про період окупації, про те, з чим доводилось стикатися людям. Це завжди дуже складні історії. Але найбільше мене вразило, коли ця жінка почала розповідати, як російські війська заходили один за одним, там ці підрозділи. І останніми, хто заходив в село, були ЛНРівці, і вона перепитала у цих хлопців, що ж ви робите, да? І звідки ви? І хлопець їй відповів українською, я з Луганщини. І вона дуже емоційно це сприйняла, бо, ну, якби і я це емоційно сприйняла, да? Бо коли ти чуєш від українця, я з Луганщини, який прийшов, на його думку, звільняти українців від нацизму, то це все ж таки до цього не можна ставитися якось. Ну, на це не можна реагувати. От. А інша історія, яка мене дуже надихнула, але вона теж така дуже складна емоційно, ми приїхали в інше село. І це теж була Харківська область, вибачайте, Донецька область. Просто ми день за днем змінювали, зараз я відкручую в пам'яті. То ми приїхали в село, яке фактично не розміноване на сьогоднішній день, бо там замінована кожна будівля, кожен дім, кожна вулиця. І ми зустріли чоловіка, він теж вже на пенсії, і він фактично самотужки займається розміновуванням цього села. Він показував нам боєприпаси, розповідав там на фотографіях, щось показував, щось іще не знищене, що в нього зберігається. І він для себе обрав такий шлях. Він залишається жити в цьому селі. Самотужки перебирає, навіть не самотужки, їх 2 з напарником. Вони подобово чергуються на фермі, яка лишилася. Там перебрали з 3 комбайнів пошкоджених, 2, які вже робочі. Бо це людина з золотими руками. Він насправді знає абсолютно все про мінну безпеку і, можливо, ну, і все про боєприпаси. І він нам показував, скільки всього вже зробив самостійно. І це вражає. Бо, звісно, що там гуманітарне розміновування дуже повільне у порівнянні до темпів, да, до обсягів замінованого. І виходить, що фактично є такі люди, які самостійно рятують цілі населені пункти.
Клас. Ну, на таких людях дійсно тримається Україна. Це неймовірний чоловік. І він розміновує просто своє рідне село. Ну, це його буденність. Він почав зі свого будинку, зі свого подвір'я. Він це не артикулює, що я розміновую село. Але коли він розповідає, що він робить, то фактично так. Він там одне за одним подвір'я поступово очищує від снарядів, від уламків, від пелюстків і всього іншого, що там лишається. Як ви туди виїжджаєте з точки зору безпеки? От ви розповідаєте, що село повністю зміноване. От ви їдете в село майже на нулі поруч, де всюди міни. Ми їздимо насправді з хорошою підготовкою, точно знаємо там правила поводження, де можна приїжджати, де не можна, як зчитувати всі маркування про перевірені, неперевірені ділянки, да, які маркуються завжди. Маємо засоби захисту індивідуального, шоломи, бронежилети, маємо за плечима курси до медичної допомоги, інструктажі від нашої команди безпекової, яка постійно відслідковує, де ми знаходимося, керуємось якимись базовими засадами цифрової безпеки. Тому так. Але насправді команда «Восток СОС», я доєдналася вже після початку повномасштабного вторгнення, але основна команда займалася цим з 2014 року. І, відповідно, тут є величезний досвід, і це вже найголовніше. Ви згадали, що з 2014 року фонд допомагає людям. Дійсно, тоді це було здебільшого зона АТО, правильно? Тому і назва така «СОС Восток», наскільки я розумію, тому що люди... Восток СОС, ось так, так. Навпаки. Тому що люди створили з Луганщини, з Криму. Зараз ви допомагаєте людям по всій Україні, і на півдні, і на сході, ну, всюди, де була окупація. Я знаю, що ви не лише допомагаєте з евакуацією, створюєте шелтери, а ще й допомагаєте психологічно. Зараз хочу поговорити про проєкт для жінок. Чому ви вирішили зробити саме його? І що там за жінки приходять? Як вони відновлюються там? З якими проблемами вони приходять? Як вирішуються ці проблеми? Ви почали говорити від 2014 року. Це дійсно, я так трішки прокоментую, да? це дійсно була робота здебільшого на Донеччині і Луганщині. І «Восток СОС» був створений як правозахисна організація. Саме тому от такий фокус на правозахист у нас лишається і донині. І ми всебічно допомагаємо людям. Це основна мета, яка сформована була ще з 2014 року. У нас дуже хороший досвід був у спільнототвореннях. Ми розуміли, що люди, які виїжджають вимушено, вони мають інтегруватися в громади. І ми створювали і хаби, і в Сєвєродонецьку, де був основний офіс «Восток СОС», був у нас свій хаб, куди приходили люди задля того, щоб побути разом, емоційно відновитися, мати якесь дозвілля. І саме з цієї ідеї виникло розуміння того, що нам потрібні центри для жінок і дітей. Розуміння того, що жінки здебільшого самостійно виїжджають з небезпеки, часто чоловіки або лишаються, або вони мобілізовані, наприклад, і стають до лав ЗСУ. І, відповідно, жінка один на один лишається з дитиною. І тут виникає виклик про те, що вона не може далі ані пройти, ні отримати якусь психосоціальну допомогу, ані мати свій вільний час. Бо вона 24/7, особливо, якщо дитина ще в такому віці, коли багато уваги потребує, то вона вимушена з нею перебувати. І плюс онлайн-навчання, да, в більшості областей України, де навіть навчається дитина вдома. З того виникла ідея ще на початку, в квітні 22-го, створити безпечні простори для жінок і дітей. Тоді ми мало собі уявляли, як буде рухатися лінія фронту, і вирішили для себе, що Черкаси і Кропивницький будуть містами, де ми дуже сподівалися, що все буде умовно тихо і спокійно. І от звідти ми почали розбудовувати цю мережу. Нині вона діє вже і в Вінниці, Запоріжжі, Миколаєві, Харкові ми відкрили. Є один такий безпечний простір, затишно Space ми назвали цей проект у
Закарпатті. Туди можуть звернутися будь-які жінки. У нас нема ані вікових обмежень, ані статусом ми не обмежуємо, буцімто вимушені переселенки чи жінки, які живуть в цих містах. І жінки з дітьми, і без дітей. Тобто це теж не є обмеженням, да, або привілеєм для відвідування такого простору. Жінки отримують там консультації психологів, юристів, бо часто мають дуже багато невирішених питань. Але разом з тим ми проводимо багато колективних заходів, передивляємось фільми разом, наприклад. У нас є чудове партнерство з DocuDays, і зараз ми можемо дивитися їхню колекцію фільмів. Ми влаштовуємо в партнерстві з різними організаціями теж тренінги і медичної допомоги, і мінної безпеки. Це особливо актуально в прифронтових містах. Наші психологи працюють з дітьми, які через постійні обстріли в тому самому Миколаєві або Запоріжжі часто мають такі нервові розлади, да, і тривожність підвищену. Ми проводимо заходи для дітей, ми оплачуємо курси, ну, компенсуємо, да, курси навчання для жінок, які можуть опанувати прості професії і, наприклад, отримати можливість працювати в новому для себе місті. Але найбільше, мені здається, найбільш важливо, що ми робимо, ми їх знайомимо між собою, показуємо можливості. Ми назвали проект «Затишно», спочатку ми вигадали назву, а потім проект став затишним. Насправді, бо там дуже тепло, комфортно, приємно знаходитись, і коли ми перепитуємо жінок, як вам тут, вони кажуть, нам затишно. І ми, здається, це найкраще, що ми могли для них зробити. Дуже багато є історій, коли жінки йдуть в таку довготривалу терапію, наприклад, з психологами, вони пропрацьовують це. В Запоріжжі у нас, наприклад, є кімната терапії дитячою іграшкою. Це такий взагалі унікальний спосіб говорити з дітьми про травми, і вони за допомогою іграшок можуть це комфортно для себе прожити і випустити різні емоції і агресію, бо часто діти, які пережили такий досвід, вони доволі агресивні, а їм вдома не дозволяють, наприклад, бути агресивними, і там є такий безпечний простір, де це можна виявити. Часто ми стикаємося, один з фокусів роботи – це протидія гендерно зумовленому насильству. І тут ми часто, на жаль, досі стикаємося з випадками, коли, ну, мені особисто запам'ятався лише одна історія жінки, яка виїжджала з окупації, а вона виїхала успішно через запорізький напрям, коли він ще був відкритий, але справжня її мета була, бо вона виїжджала від чоловіка-тирана. І те, що мотивувало її виїхати, була настільки окупація, в якій вона не могла знаходитись. Ну, і це, звісно, теж. Але це було спасіння від двох великих бід в її житті. Да? Від чоловіка, якого за інших обставин вона б не змогла покинути, і від жахів війни. І ми їй допомагали. Вона, до речі, потім пройшла курс англійської мови у нас в просторі. І навіть подалася на візу в Канаду. Далі ми там слідкуємо за її історією. Але, да, такі випадки теж трапляються. Також допомагаєте ви і дітям. Я знаю, що це не лише психологічна допомога, про яку ви розповіли, з унікальними методиками, а й співпраця зі школами. Це правда, що ви допомагаєте шкільним психологам якось покращувати роботу? Це теж колаборація з, не знаю, з відділами освіти, чи як це відбувається? Щодо освіти, маленький відступ, да, теж у 14-й рік і подальші роки освіта завжди була пріоритетом роботи фонду. І ми працювали зі школами Луганщини. Прицільно школи, які знаходились на лінії розмежування. Власне, моє знайомство з фондом почалося з того, що я була волонтеркою такої школи в прифронті в селищі Новотошківському. Я на місяць їздила як вчителька туди, жила просто в цій школі і, відповідно, вчила дітей англійській мові. Це чому про це розповідаю, бо для нас дуже органічно і зрозуміло, як працювати з освітянами. Після початку повномасштабного вторгнення ми для себе вирішили, що ми не можемо виключно фокусуватися на гуманітарній допомозі або будь-якій іншій. Ми маємо мати довготривалі проекти про наше майбутнє, про наших дітей. І ми стали системно підтримувати школи. Заклади освіти ми підтримуємо і облаштуванням укриттів, наприклад, і технічним оснащенням, там, де школи працюють все ж таки офлайн. А один з проєктів, він націлений в 5 областях, він реалізується. Це і Чернігівщина, і Сумщина, Львівщина.
Також Київщина і школи Луганщини, які, зрозуміло, сьогодні всі є вимушено переселеними, то там на півроку дійсно ми зробили таку кооперацію зі студентами факультетів психології в різних закладах вищої освіти. І ми їх навчили, вони пройшли спеціальні тренінги по роботі з травмою і на півроку стали працювати разом зі шкільними психологами, з цими дітьми. Це дуже хороша історія насправді, бо ресурсу шкільного психолога точно не вистачає на всіх дітей, які зараз в класах, бо в класах багато і переселенців, і дітей, які самі мають травматичний досвід. Ну і відповідно, да, така програма є, дуже хороші відгуки. Ми збираємо час від часу учасників, окремо і психологів, окремо освітян, вчителів, і відгуки дуже позитивні про це. Ви перерахували людей, які допомагають вчителям, які допомагають в шелтерах, в спейсах з жінками, які відбудовують, які їздять на моніторинг. Хто всі ці люди? Хто команда «Восток-СОС»? Тому що ну, це, я так порахував, тисячі людей? Ну, не тисячі. Сотні точно. Сотні точно, да. Чи є кол-центр, де... Опрацьовуються заявки. Так, у нас насправді дуже багато напрямів діяльності. Є ж, як я казала, ще відділ документування окремих воєнних злочинів. Що стосується діяльності «Восток-СОС», ми жартуємо, що ну, на початок повномасштабного вторгнення, мені здається, це було десь 30 людей, які фактично костяк такий з 14-го року сформований, а далі сьогодні ми рахуємо до 300, а далі не рахуємо. Тобто ми фіксуємо факт того, що ми в 10 разів збільшились. Але в нас, для того, щоб все це робити, у нас є така дуже розгалужена мережа партнерств з громадськими організаціями в регіонах, які, власне, часто нам допомагають з розподіленням гуманітарної допомоги, з довозом, з передачею, з виявленням людей, які потребують цієї допомоги. І так, у нас є багато відділів, напрямів діяльності. Всі ці люди в різний час за ці понад півтора року доєдналися до команди. І всі вони ціннісно про допомогу, про роботу з постраждалими від війни, таку всебічну допомогу. І ми тому дуже радіємо. На все це потрібно дуже багато грошей. Звідки фінанси благодійного фонду, особливо зараз, коли все важче залучати донорів? Всі наші проекти мають міжнародне фінансування. Здебільшого це проектна діяльність. І нам дуже пощастило, що за перші 8 років війни, ну, пощастило в лапках, звісно, ми, але в хорошому сенсі, ми напрацювали дуже сталі і по-справжньому довірливі стосунки напрацювали з нашими донорськими організаціями. Коли 24 лютого було прийнято рішення виїжджати з Сєвєродонецька кудись в Закарпаття, то перші фури з Естонії з гуманітарною допомогою вже до нас почали формуватися. Тобто реакція була от просто миттєва. І поки ми доїхали, команда доїхала, фури доїхали в Ужгороді, і у нас виникла потреба за пару днів знайти офіс і склад перший, який орендувати, бо це треба все було десь зберігати. Тому так, ми продовжуємо працювати з нашими партнерами з багатьох країн. Для нас збирають донати і в Німеччині, і в Естонії. Естонія дуже нам допомагає, власне, як і Німеччина. Є у нас прямі контракти, для нас дуже важливим, от якраз таки евакуація здебільшого відбувається у партнерстві з USAID, і це був перший такий досвід для нас прямого контракту. Дуже складно і в плані верифікації себе, як організації, що може мати такі прямі контракти. Але ми цим, правда, пишаємось, як прикладом того, що українські організації, напрацьовуючи потрібну там базу документів і політик, і маючи прозорі фінансову звітність, вони все ж таки можуть отримувати таке фінансування. Разом з тим, у нас є тисячі людей по всьому світу, які продовжують робити для нас крихітні фандрейзингові кампанії. Іноді йдеться про 1000 євро, іноді про 10 тисяч, але це все про таку допомогу людям. У нас, наприклад, є десь кав'ярня на Алясці, яка збирає для нас донати. Ми не знаємо, як це сталося, але в якийсь день
вони написали нам, що ось тут стоять QR-и з лінком на те, як вам допомогти. Клас. Да. Від українського суспільства ми отримали шалену підтримку від громадянського суспільства після трагедії в Каховці, після підриву ГЕС. Ми зібрали тільки на Монобанку, ми там перші 4 дні збирали по 1 мільйон. І ми насправді були шоковані, бо такої інтенсивності донатів в Україні ми ніколи не збирали. Але так, люди дуже охоче на це йшли, дуже охоче нам допомагали. І ми, наприклад, завдяки цим коштам могли підсилити роботу рятувальників ДСНС. От під час моніторингу ми завітали до Херсону, до ДСНС, поговорили з ними. Ми передавали дуже багато і мотопомпи, і квадроцикли ми їм закуповували для таких складнопрохідних ділянок, багато човнів в перші дні моторних. І коли ми почули їхню відповідь, вони кажуть: слухайте, ви нам не допомогли найбільше, тому що допомогли в перші дні. І кажуть, то звісно, у нас є там інші міжнародні організації, які допомагають нам на більші суми, але от вони, як приклад, наводили, що мотопомпу їм надіслали от минулого місяця для відкачки води після Каховської ГЕС. І це про швидкість реагування. І така допомога теж потрібна. І, звісно, вони знайдуть її застосування в подальшому. Але питання про те, що коли щось таке трапляє, це екстрене. Те, чому Востоксос навчився, це екстреному реагуванню. Ну, тобто ми вміємо то робити в перші 2-3 дні і запускати такий ланцюжок допомоги постійної. Розуміємо, що ще багато потрібно буде відновлювати після закінчення війни, після перемоги. А ваш фонд вже думав, як буде працювати після того, як закінчиться війна? Що це будуть за напрямки, який буде головний, основний? Тут ми точно впевнені, що ми ще довго будемо працювати. І, звісно, нам було б цікавіше робити культурні проекти, підтримувати там митців, робити хороші фестивалі. Наприклад, ми щорічно робимо фестиваль думок. Це такі відкриті фестивалі, відкриті панельні дискусії на суспільно важливі теми. І тут ми розквітаємо, бо весь фонд робить те, що насправді дуже сильно любить робити. Але з досвіду 2014 року ми після першого реагування взяли собі за мету відійти, коли ситуація умовно стабілізувалась, да, стали не такі сильні інтенсивні обстріли. Ми для себе взяли мету відійти від гуманітарної допомоги і перейти до більш там таких правозахисних, освітніх проєктів, документування, довготривалої перспективи. Нам знадобилося 6 років, щоб закрити напрям гуманітарної допомоги, бо в ній була потреба. І ми розуміємо, що масштаб 2014 року і 2022-го, 2023-го неспівставні. Тому, на жаль, навіть після перемоги є відчуття, що ще дуже довгий процес буде, коли буде така потреба і в наданні гуманітарної підтримки, відбудови. Відбудова точно стане пріоритетом. Ми вже зараз це запускаємо з таким далекоглядно, бо дуже багато кількість, велика кількість руйнувань. А точно хочемо продовжувати освітні проекти, бо це дуже важливо. Да? Це наше там і майбутнє, це наші стала підтримка. Тому все ж хочемо вірити в це, але будемо робити те, що потрібно, і будемо далі допомагати українцям. Дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що прийшли сьогодні до нас в гості. Дякуємо. Раді розповідати про нашу роботу.